Всім привіт! Сьогодні в нас на відеоогляді монітор від компанії Samsung, модель CF390. Продається в ось такій коробочці. В комплекті сам монітор, підставочка під монітор, VGA кабель, блок живлення 14 вольт 1,5 ампера, диск з драйверами і програмним забезпеченням і інструкція. Розмір монітора 62 см на 37 см, товщина 9 см. Вага в зібраному вигляді з підставочкою 3,6 кг. Продається виключно в чорному кольорі, без варіантів. Спочатку коротко по технічним характеристикам. Діагональ 24 дюйма. Розмір зображення 1920 на 1080. Співвідношення сторін 16 до 9. Час оклику 4 мілісекунди. Підсвітка WLED. Матриця VA. Глибина кольору 8 біт. Частота оновлення 60 Гц. Як бачимо, цей монітор незвичний. Він має вигнутий дисплей. Плюси такого дисплея в тому, що, наприклад, якщо взяти плоский монітор, ви знаходитесь тут, відстань між вами і центром і відстань до країв монітора буде різною. Тому ваш зір буде постійно змінювати фокус то на центрі, то на краях, і від цього буде швидко втомлюватись. У вигнутому дисплеї відстань від вас до центра і до країв практично одинакова, тому що він має кривизну таку саму, як кривизна ока. Тепер по органах керування. Спереді в нас абсолютно нічого немає. В уголку тут невеличкий синенький індикатор режимів роботи. З зворотнього боку маємо кріплення під веса 75х75. Рекомендую все-таки кріпити монітор на таке кріплення, тому що підставочка сама по собі не дуже надійна. Плюс до того вона не має регулювань по висоті. Ви можете змінити лише кут нахилу самого монітора. Також маємо роз'єм HDMI. На жаль, в комплекті немає кабеля HDMI, тому майте це на увазі і одразу купляйте при покупці монітора. Виробник пожадничав і не поклав навіть самий дешманський кабель HDMI. Роз'єм VGA, роз'єм під навушники і роз'єм під кабель живлення. З мінусів я хотів би відмітити це відсутність USB роз'ємів, тому що в самому моніторі динаміків вбудованих немає. Тому в будь-якому випадку вам потрібно буде підключати колоночки, скажімо, ось, наприклад, як такі в мене. Вони підключаються до виходу до системника і живляться від USB. Можна підключити відповідно їх сюди до виходу на наушники, але живлення, були б тут USB роз'єми, можна було підключити сюди. А так доведеться або тягнути кабель від системника, або шукати інший блок живлення, щоб підключити колоночки. Тому парочка USB роз'ємів тут була б не лишньою. І внизу в углу в нас розміщений джойстик, за допомогою якого ми керуємо меню самого монітора, вмикаємо-вимикаємо його і перемикаємо його режими роботи. Тепер коротенько по функціях самого монітора. У моніторі вбудовано декілька функцій із заводу. Перша з них це режим Eye Saver Mode. Це зниження інтенсивності голубого кольору. Коли ви, наприклад, читаєте якісь новини, журнали або книгу, ви можете вімкнути цей режим. Тут він називається режим відпочинку очей. Як ми бачимо, інтенсивність голубого кольору зменшилась трішки яскравість, зображення стало більш таким жовтуватим. Завдяки цьому ваші очі не так будуть втомлюватися. Також мається функція Flicker Free, яка забезпечує захист очей від мерехтіння екрана. Наступні функції це AMD FreeSync, потрібні тим, хто грає в ігри. Вони забезпечують синхронізацію частоти оновлення зображення з покадровою частотою ПК. Це знижує затримку виводу, знижує ефект накладання кадрів і підвисання зображення під час гри. Також функція Game Mode забезпечує автоматичну оптимізацію параметрів зображення. Всі ці функції можна ввімкнути в меню. Для цього ми тиснемо джойстик. Вниз можна вимкнути монітор. Вправо це вмикаємо режим відпочинку очей. Вліво ми можемо вибрати
роз'єм, з якого береться відеосигнал HDMI або VGA. І вверх ми попадаємо в саме меню. Перший пункт. Тут є вже встановлені із завода стандартний стиль, стиль кіно і автоконтраст. Також ви можете налаштувати користувацький стиль, відповідно яскравість, контраст, чіткість. Також можна підібрати кольори, як із готових уже режимів, так і вибрати самому. Функція Upscale дозволяє улучшити деталі і яскравість зображення, якщо ви, наприклад, граєте або переглядаєте фільм. Це вже знайомий нам режим відпочинку очей. Також можна ввімкнути ігровий режим. В цьому режимі яскравість буде максимальна, але для тривалої роботи я не рекомендую його вмикати, тому що швидко у вас заболять очі. Також можна виставити час відклику, розмір картинки авто або широкий. Також можна більш точно виставити налаштування самого екрана. У другому пункті ми вибираємо мову меню. Можна виставити положення відображення самого меню в будь-якому углу екрану, який вам потрібно. І час, скільки воно буде відображатися. В системних налаштуваннях тут ми можемо ввімкнути режим енергозбереження. Це дозволяє зменшити споживання енергії монітором десь приблизно на 10%. Можна виставити авто, низько і високо. Але при цьому зменшується яскравість зображення. Також можна виставити таймер, скільки працюватиме в моніторі, коли він вимикатиметься. Режим ПК АВ. Також можна виставити, як буде монітор виявляти сигнал або авто, або ручний. Якщо ви поставите на авто, то він сам буде виявляти, на який роз'єм HDMI або VGA йде сигнал з комп'ютера і відповідно буде виводити з нього зображення. Також індикація живлення – це отут синій світодіодик. Ви можете вибрати, коли він буде світитися або в режимі очікування, або в режимі роботи. Якщо ми поставимо робота, як ми бачимо, він засвітився і буде світитися постійно. В режимі очікування – це коли комп'ютер переходить в режим очікування і вимикає екран, то він буде блимати. Ну і інформація про монітор. Ну і в підсумку рекомендую цей монітор для покупки. 100% ви про це не пожалкуєте. Плюси – це його відмінна якість зображення, надійність. У мене цей монітор уже 3 роки і проблем з ним ніяких немає. Є, звичайно, і мінуси. Це підставочка, яка не дозволяє регулювати монітор по висоті, лише по куту нахилу. Також вона не дуже надійна. Другий мінус – це відсутність USB роз'ємів на задній панелі. Вони б там зовсім були не лишні. Ну і третій мінус – це, мабуть, ремонтна пригодність. Якщо з електронною начинкою проблем немає, навіть якщо вона вийде з ладу, ви її легко можете відремонтувати. А блок живлення тут взагалі йде окремо, тому можна його купити окремо і поставити, і все буде працювати. То у випадку, якщо ви розіб'єте матрицю, знайти сервіс, який замінить матрицю, досить проблематично. А якщо її знайдете, то це вам влетить у досить суттєву копієчку. Тому у випадку, коли з матрицею що-небудь станеться, скоріше за все вам доведеться купляти новенький монітор, чим ремонтувати цей. На цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо за лайк і підписку. І до зустрічі!